Ворожі провокації, пошкоджений водогін і новий конвой для бойовиків. Останні новини зі Сходу. 40 днів голодування. США закликають Кремль допустити до Сенцова українського омбудсмена. Взаємоосвіта. Як інженер з Єгипту та українські школярі долають мовні бар'єри. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я Ольга Бондарчук. Сьогодні в Україні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. 22 червня 41-го року війська гітлерівської Німеччини вторглися на територію СРСР. Друга світова на той час уже тривала майже 2 роки. За підрахунками Інституту історії, у тій війні загинуло близько 10 мільйонів українців, які воювали у складі Червоної армії, партизанських загонах та лавах УНУПА. І майже 13 мільйонів мирного населення. Мільйони людей нацисти депортували або вивезли на примусові роботи до Німеччини. Сьогодні по всій країні відбуваються поминальні заходи. На будівлях державних установ приспущені прапори. Минулої доби окупанти на Донбасі 30 разів атакували позиції об'єднаних сил, поранено українського військового. Найзапекліші бої точилися на Донеччині біля Лебединського, Павлополя та Гнутового. Ворог застосовував артилерію, міномети і гранатомети. Однак наші армійці вели активну оборону і не дали противнику покращити своє тактичне розташування. Провокували бойовики українських військових і під Авдіївкою. Звідти репортаж Геннадія Вівденка. Українські воїни називають цей шлях 100-метровкою життя, оскільки тут треба бігати дуже швидко. Але це взимку. Зараз тут відносно спокійно, оскільки нас скриває зелень, яка вже виросла. Вночі в районі Авдіївської промзони знову черговий бій. Окупанти провокували спочатку із стрілецької зброї, потім перейшли на більший калібр. Є все. І тяжелі роботи, і стрілкове оружие роботи. Но ми... Мы можем ответить. Работаем, как обычно, стандартно на подавление огневых точек, недопущение ведения огня в сторону наших позиций, в сторону нашей территории. Ворог використовує на цьому фланзі української оборони тактику невеликих засідок за 50 чи навіть 100 метрів від наших траншей. У колишньому дачному селищі роблять бліндажі. Звідти вночі і подекуди в день бойовики атакують. Тяжі роботи в основному, от іменно тяжами, і ночі. 120-83 калібри взагалі достають дуже сильно. ГС, опять же, їхні, тобто Беха періодично виїжджала. Це все по сусідам працюють. Тут українські війська ретельно укріпили свої позиції. Зараз перепочинок, а з того боку за всім пильнує око ворожих снайперів. Ми теж строїмося, теж укріпляємося, тому по-другому ніяк. Иначе наша жизнь жарко немножко попустит. Солнышко перейдет к нам за спину и будем работать по-нормальному. А пока снайперки, поэтому солнышко будет им в лицо, тогда будет все нормально. Днями вогнем у відповідь вдалося знищити одне з укріплень ворога. Наші вдало запалили схованку російських окупантів трасівними кулями. Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольников, Анатолій Воробій. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. ОБСЄ повідомила про прибуття на Донбас нового російського конвою тилового забезпечення бойовиків. Щонайменше 15 вантажівок рухалися з боку кордону з Російською Федерацією. Про це йдеться у звіті моніторингової місії. Спостерігачі ОБСЄ й далі фіксують розташування російської військової техніки на окупованих територіях Донеччини і Луганщини. І констатують, бойовики не допускають їх до військових об'єктів поблизу Донецька. Біля Ясинуватої пошкоджено південно-донбаський водогін, який забезпечує водою 5 міст Донеччини. Розрив побачили на супутникових знімках, повідомило Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. Там припускають, що аварія сталася внаслідок обстрілів бойовиків промислової зони Авдіївки. Без питної води може залишитися понад 1 мільйон людей.
Сполучені Штати вимагають від Кремля пустити омбудсмена до українських політв'язнів, зокрема до Володимира Балуха та Олега Сенцова, який голодує вже 40 днів. Про це заявила представник США в ОБСЄ Мішель Сайдерс. Напередодні український омбудсмен Людмила Денісова повідомила, зараз Сенцов перебуває у медчастині колонії. В нього почалися проблеми з нирками та серцем. При цьому політв'язень відкинув заклик Європейського суду з прав людини припинити голодування і передав туди вітання, нагадавши, що його скарга попри пріоритетний статус у бездії вже кілька років. Нагадаю, в серпні 15-го в Росії засудили українця Олега Сенцова до 20 років колонії суворого режиму. Про медицину, економіку та приватизацію сьогодні говорили у Верховній Раді. На актуальні запитання депутатів відповідали урядовці. Що хвилює парламентарів, чула Ксенія Барвіненко, вона з нами зараз на прямому зв'язку. Ксенія, вітаю тебе. То які теми ще звучали сьогодні під куполом парламенту? Вітаю, Олю. Так, традиційна година запитань до уряду розпочалась зі звіту заступника міністра охорони здоров'я Павла Ковтонюка. Він розповів про хід медичної реформи. Зокрема, зазначив, що вже близько 20 українських лікарів набрали максимальну кількість пацієнтів, а близько 20 приватних клінік подали заявки на підписання декларацій з пацієнтами. До середини липня ті заклади, які пішли в першу хвилю, які уклали договори, отримують на свої рахунки перші кошти за моделлю, кошти йдуть за пацієнтом. Це будуть кращі гроші, ніж вони звикли в старій системі. У кінці липня почнеться нова хвиля договорів, нові заклади зможуть подавати свої заяви, а до 15 серпня ми вже матимемо перелік другої хвилі закладів. Ми очікуємо, що ця хвиля буде більшою, і вже велика маса медичних закладів зайде в реформу. Знову ж таки говорили і про премії для топ-чиновників «Нафтогазу». Прем'єр Володимир Гройсман, як і минулого разу, пообіцяв розібратися в цьому питанні. Також зазначив прем'єр і про приватизацію держпідприємств. Моя позиція наступна. Щоб контрольний пакет акцій залишався в власності держави, на решту частки, можливо, її виставити на продаж для того, щоб залучити відомих виробників аналогічної продукції в світі, і таким чином зробити Турбоатом ще сильнішим. І приватизація – це не продаж чогось, а це залучення інвестицій, нових технологій і створення нових робочих місць в національну економіку. Сьогодні ж на порядку денному парламенту лише один законопроект щодо посилення захисту прав дитини. Олю. Ксенія Барвіненко з парламентськими новинами. Там сьогодні традиційний день запитань до уряду. Держсекретар США Майк Помпео готується до нової зустрічі з керівництвом КНДР. Як повідомила речниця Держдепу Гізер Нойерт, чергові переговори будуть присвячені реалізації домовленостей, яких Вашингтон і Пхеньян досягнули під час історичного саміту у Сингапурі 12 червня. Дату і місце зустрічі у Держдепі поки що не називають. Лише наголошують, що вона відбудеться якнайшвидше. Європа створює кібернетичні сили швидкого реагування. За ініціативою Литви у понеділок відповідну угоду у Люксембурзі підпишуть 9 країн ЄС. Це дасть старт для формування кіберкоманд, що допомагатимуть державам в разі серйозних загроз в інтернет-просторі. За даними розвідки, значну частину кібератак Росія спрямовує на органи державної влади і управління Литви, а також енергетичний сектор. На Гаваях не вгамовується вулкан Кілауеа. З його кратера далі витікає лава. Потоки розпеченої породи вириваються також із тріщин у землі і зрештою потрапляють в океан. Вулкан прокинувся понад місяць тому. Тисячі острів'ян змушені були виїхати зі своїх домівок. Коли зможуть повернутися додому – невідомо. Багатьом їхати вже нікуди. Вулкан знищив близько 600 помешкань. У Нью-Йорку влаштували конкурс на весільне вбрання з туалетного паперу. Серед 1500 учасників обрали найкращих, які демонстрували свої моделі на фінальному показі. Кому дісталася перемога, зараз побачите самі.
Вишукані силуети, новаторський фасон, пишні криноліни та розкішне оздоблення. Не віриться, що всі ці шедеври не з дорогих тканин, а зі звичайного туалетного паперу. Ці вироби дуже делікатні, легко рвуться. Щоб усе трималося вкупі, треба чимало зусиль. Це як архітектура. Спершу готуєш матеріал, потім випробовуєш форму, підлаштовуєш під свій стиль. Насамкінець лишаються останні штрихи, прикраси. Якщо мені не подобається, можу почати все спочатку. Політ фантазії дизайнерів нічим не обмежують, окрім матеріалів. Дозволяють використовувати лише туалетний папір, скотч, клей та нитки. На одну сукню йде кілька десятків рулонів паперу і не один місяць роботи. Цьогоріч позмагатися в креативності зголосилися 1500 конкурсантів. Серед них обрали 10 найкращих. Вони представили свої роботи на подіумі в Нью-Йорку. Приз за кропітку працю чималий – 10 тисяч доларів. Виборов його торговець квітами Рональдо Круз. Каже, про перемогу мріяв давно, а винагороду збирається витратити на поїздку до рідних Філіппін. Коли назвали моє ім'я, в мене аж коліна затремтіли, аж мурахи по тілу. Я так довго чекав цієї миті, уже вп'яте беру участь. І вже четверте потрапляю в десятку найкращих. Тож я приємно вражений і вдячний організаторам. За друге місце переможці отримують 5 тисяч доларів, за третє – 2. Окремо вручають грошовий приз переможцеві онлайн-голосування. Конкурс на найкраще паперове вбрання для нареченої тут проводять уже 14-й рік поспіль. Організатори та натхненники – власниці одного з найпопулярніших у Штатах магазинів весільного одягу. Було дуже складно обрати найкращого. Щонайменше 5 учасників заслуговували на перемогу. Так, це правда. Іноді все може вирішити лише одна малесенька деталь. Оцінюють роботи за кількома критеріями – оригінальність, творчий підхід, якість роботи і витрати матеріалу. Мета заходу – надихати модельєрів і пропонувати несподівані рішення для весільних церемоній. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 400 туристів застрягли на висоті 3000 метрів над рівнем моря у швейцарських Альпах. Фунікулер, на якому вони їхали, зламався і зупинився. Пасажирів евакуювали гелікоптерами. Ця канатна дорога дуже популярна серед мандрівників. Вона веде до гори Піцглорія, де розташований ресторан, в який обертається. Там знімали епізоди фільму про Джеймса Бонда. 40 тисяч людей зібралися у Женеві на месу Папи Римського. Під час богослужіння Франциск закликав вірян різних конфесій забути про страх і недовіру і об'єднатися заради допомоги нужденним. До Швейцарії понтифік прибув з одноденним візитом з нагоди 70-ї річниці заснування Всесвітньої ради церков. У зоопарках Південної Кореї більше не буде білих ведмедів. Останнього такого звіра збираються переселити до Великої Британії. Це 23-річний велетень на ім'я Тонкі. Йому в Кореї надто спекотно, особливо влітку. Ведмідь з маличкою жив у звіринці поблизу Сеула. 3 роки тому він залишився єдиним представником свого виду в країні. До Туманного Альбіону Тонкі вирушить уже в листопаді. На Житомирщині інвестор із Данії планує відкрити норкову ферму. Місцева влада дала добро на такий проект. Мовляв, ферма відродить інфраструктуру села і створить робочі місця. Однак активісти застерігають, таке виробництво не лише негуманне, а ще й екологічно небезпечне. Чим саме, дізнавалась Юлія Касян. У селі Квітневе Коростишівського району про те, що скоро тут з'явиться норкова ферма, знають. Ну так, да, вже здання там підготовлено. Робочі місця будуть і все. Однак активісти кажуть, на роботу місцевих можуть і не взяти. В Європі, якщо в людини вдома є тварини, працювати на фермі їй зась. Людина на собі переносить тваринні віруси та бактерії, і якщо у тебе є вдома худоба, тобі заборонено працювати на такій фермі. А у більшості сельчан в Україні є худоба. Зоозахисники називають норкові ферми негуманним та жорстоким бізнесом. А Світовий банк зарахував хутрове виробництво до п'ятірки найбільших забруднювачів довкілля – токсичними важкими металами. До того ж тваринам дають антибіотики, які через екскременти потрапляють у ґрунт і воду. Шкура – це органіка, коли її здирають, вона одразу починає розкладатися, щоб вона не розкладалася, використовують формальдегід. Це дуже небезпечний препарат цианій, це їх
пов'язують з лейкемією. І обов'язково використовується хром, легально чи нелегально, він використовується. І його пов'язують Всесвітня організація охорони здоров'я зі спектром різних онкологічних хвороб. У Сінгурах, що теж на Житомирщині, вже рік працює норкова ферма нідерландського інвестора. У ній тримають 15 тисяч тварин. Цієї весни підприємство хотіли розширити, проте громада виступила проти. Адже тоді клітки з норками стоятимуть впритул до озера, де купаються місцеві. Також людей непокоїть, що на фермі вже як слід не утилізують відходи. Навесні на поле сусіднього села підприємство вивезло 52 вантажівки перегною. Вони повинні були утилізуватися на підприємстві, яке цим займається. А вони просто його вивезли з звіроферми, скинули на під відкритим небом на полі і все на цьому. Виявилось, власник поля придбав цей перегній для добрива. Запевняє, в Нідерландах за таким навіть у чергу стають. Я б його не купляв, якщо воно для мене шкідливо, це ж мої паї. Ну тут ж мої картошки ростуть. Громада села до діяльності норкової ферми ставиться по-різному. Це людям додаткові робочі місця. Те, що говорили, що там є запах, запах був. Видно, вони його вже локалізували, вже його немає. Це ті ж самі криси, які розносять чуму, холеру і все остальне, що може бути. То, що в мене захворюваність, допустимо, дитячі алергічні більші стали, люди бронхітів стало більше. Наразі у низці країн світу діє повна заборона на хутрове виробництво. До 2024 року його планують ліквідувати по всій Європі. Активісти кажуть, аби врятувати свій бізнес, іноземці подались до України, оскільки вона поруч і тут відсутній екологічний контроль. Юлія Касян, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер. На Житомирщині інженер з Єгипту навчає школярів англійської мови. Пітер Нашат-Ісаак з єгипетської Олександрії приїхав спеціально, щоб допомогти маленьким українцям опанувати іноземну в рамках освітньої ініціативи GoCamp. Чи знайшов волонтер спільну мову з учнями, Катерина Сиривкова дізнавалася. Гомін у школі номер 2 у невеликому селищі Лугини не стихає, незважаючи на канікули. Аби стати учасниками проєкту GoCamp, учні проходили конкурс, виконували креативне завдання, знімали відеозапрошення для волонтера. Міша, бо він все монтував і потратили, звісно, багато часу, але і приємних спогадів теж було дуже багато. Потрібно було описати школу, місцевість і головне – привернути увагу волонтера, щоб саме він захотів приїхати в нашу школу, адже ми живемо в невеличкому селищі. Старалися не дарма. Їхню школу таки обрали. На 2 тижні вивчення англійської перетворилося для дітей на справжнє свято. Замість звичайних уроків школярі співають, малюють та грають в ігри. Навіть ті діти, які не вміли і боялися розмовляти англійською мовою на уроках, зараз вони себе відчувають комфортно. Під керівництвом Пітера діти створюють і корисні проекти. І наш проект називається «Flashy Food». Ця програма допомагає визначити, чи в продуктах, чи фруктах є небезпечні речовини, шкідливі мікроорганізми і ГМО. На батьківщині Пітер не викладав. За фахом він інженер телекомунікацій. Каже, за період свого волонтерства вже й сам вивчив кілька українських слів. Мене звати Пітер. I believe. Особисто я вірю, що найкращий спосіб змінити майбутнє – це навчити та надихнути дитину. Волонтера прийняла до себе родина вчительки з англійської. Пітер живе в нас. Я не хвилююся, як волонтер, як він себе почуває, чи він нагодований, чи він відпочивши. Усі дуже привітні до мене і завжди готові підтримати чи допомогти. Українська їжа неймовірна. Щодня куштую щось новеньке і просто обожнюю борщ. Не кожен вчитель може так в свій дім пустити людину, яку зовсім майже не знає, але це дуже круто і мені це подобається. Для дітей таке спілкування – чудова нагода подолати мовний бар'єр. Якщо я не скажу англійською, то Пітер мене просто не зрозуміє. Пітер веселий, мені не страшно з ним спілкуватися і легко. Цього літа у рамках проєкту GoCamp ще понад 600 українських шкіл прийматимуть іноземних вчителів з усього світу. А Пітерові за кілька днів час їхати додому. Та він каже, що обов'язково повернеться. Катерина Сирюкова, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Нам теж час прощатися, але ненадовго. Наступний випуск вже о 17:30. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.